Мадрут Ткаш із Індії навчається у Львівському національному медичному університеті на 5-му курсі. Навчається англійською, але вчить українську. Як справи? How are you? And дякую англійську мову на thank you, дякую вам. Дуже добре. Каже, буде кардіологом після завершення університету і має намір його таки закінчити, адже індійське законодавство вимагає, аби студенти закінчували навчання у тому ж закладі, де його розпочинали. Колись я прийняв рішення навчатись в Україні. Насправді, проблемно найперше – це те, що я навчаюсь уже на 5-му курсі. Тому у мене немає змоги обрати для навчання іншу країну. По-друге, нереально перевчатись знову з першого курсу, тому що для нас важливі і час, і гроші. Ми просто не можемо починати знову все спочатку. Аби зустрітись і поговорити про складнощі студентів-медиків, із Індії приїхав посол цієї країни в Україні Харш Кумар Джейн. За його словами, після 24 лютого 2022 студенти евакуювались, але зараз частково повертаються. Одна з найбільших проблем, з якою зіштовхуються іноземні студенти – це отримання транзитної візи. Звичайно, раніше їм не було потрібно жодної іншої візи, щоб прилетіти в Україну, коли був відкритий повітряний простір. За його словами, зараз це питання вирішують на дипломатичному рівні та на рівні міністерств обох країн. Тим часом, зараз у медичному університеті вчиться менше 600 студентів із Індії і частина із них – онлайн. До повномасштабного вторгнення їх в університеті вчилось понад 1000, повідомив ректор навчального закладу Борис Зіменковський. Обирають тут навчатись і через викладання англійською. Його тут ведуть із 1997-го. Впродовж років, справді, ну, особливо зараз, останні там 5-6 років, так, студенти з Індії, їх є багато і вони сюди їдуть. У багатьох університетах за кордоном студенти працюють із муляжами-фантомами, а у нас вони під керівництвом, звичайно, досвідчених викладачів, вони мають змогу працювати із пацієнтом. За словами Наталії Чухрай, вони не прогнозують, скільки студентів-іноземців зможуть вступити до цього університету в новому навчальному році. Абітурієнти зможуть подавати документи із середини літа. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.